Здравствуйте. Заказав я сварочку. Оператор быстро одреагував на заказ. В течение 10 минут перезвонили, уточнили заказ. І приблизно десь через сутки вона прийшла на нову почту. Сварочка я вже пробував, добре варе. Що й вам так хочу продемонструвати. У нас ось такий елемент сварки, треба буде оцю кришечку приварити до труби. Зараз підключимо апарат. На мене не ляпати. Ззаді апарата стоїть такий ось виключатель. Включайте. Запустилася сварочка. Виставимо ток. Поставимо десь на 4. Мені очі закривати? Да. Телефону нічого не було? Ні. Глаза. Прихватив. Зараз обіб'ємо шлак. Не прихвачував я до заготовки, так скажемо, масопровідність була поганенька. Ну, хоч і столешниця і ржава, ну маса проходила, в принципі, так скажемо, нормально. Якби до заготовки, то б зразу запалювалася б дуга. Прихваточка. Так скажемо, я тільки учуся варити. Ну, для самоучки, для сварщика, я думаю, так скажем, непогано. Зараз проваримо.
Поставимо чуть більший ток. Назад. Гаряче. Вара исключительно хорошо. Я вже проварив багато якими сварками, то Тесла лучший вибір, лучший варіант. Не прилипає електрод. Ну і можна двоєчкою варити тонкий метал. На Теслу 3 года гарантії. Що я можу іще сказати? Далі будемо варити, будемо знімати і кемп, і аргон. Вона тягне 3 в одному. Будемо експериментувати, будемо знімати. Спасибо Теслі за такий апарат. Я дуже радий, що хтось його придумав. Спасибо, до зустрічі.